Дякуємо і вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Моніка Соробей. І головні теми на цю годину такі. Як відбулись вибори на Херсонщині? Про порушення у день голосування сьогодні розповіли представники громадянської мережі «Опора». Два автомобілі швидкої допомоги сьогодні отримали центри екстреної медичної допомоги Горностаєвського та Каховського районів. Далі про це та інше детальніше. За попередніми даними, розміщеними на сайті ЦВК, станом на 18-ту годину у позачергових виборах до парламенту по багатомандатному виборчому округу долають 5-відсотковий бар'єр, необхідний для того, щоб потрапити до Верховної Ради наступні партії. «Слуга народу» набирає майже 43%. Опозиційна платформа «За життя» має майже 13%. «Європейська солідарність» наразі отримує трохи більше 8%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» також набирає трохи більше 8%. «Голос» на цей час має трохи більше 6%. Така ситуація по Україні. На Херсонщині в усіх 5 округах перемагає політична партія «Слуга народу». По округу номер 182 в партії майже 49%. По округу номер 183 у «Слуги народу» майже 50%. В окрузі номер 184 партійці набирають понад 52%. Виборці округу номер 185 віддали наразі «Слузі народу» трохи більше 47%. По округу номер 186 партія отримає понад 51%. В одномандатних виборчих округах на Херсонщині попередня ситуація така. В окрузі номер 182 перемагає Павло Павліш від партії «Слуга народу». У нього майже 39%. В окрузі номер 183 на першому місці Вікторія Вагнєр, теж від партії «Слуга народу». У неї понад 39%. По округу номер 184 першість наразі має самовисуванець Ігор Колихаєв. Він набирає трохи більше 45%. В окрузі номер 185 більшість має Володимир Іванов від партії «Слуга народу». В нього трохи більше 31%. В окрузі номер 186 перемагає Олексій Ковальов. Він теж представляє партію «Слуга народу». Набрав трохи більше 36%. Вибори відбулись на основі конкурентності та змагальності. Про це сьогодні у Херсоні розказали представники громадянської мережі «Опора». Про результати спостережень у день голосування на Херсонщині – далі у сюжеті. Голосування на позачергових виборах до Верховної Ради, за словами представниці громадянської мережі «Опора» Анастасії Супрун, проходило з дотриманням основних положень законодавства. Розказує, що спостерігачі фіксували різноманітні порушення як з боку членів ДВК, так і з боку виборців. Це були порушення, наприклад, якщо виборці, то пов'язані з спробами голосувати без там паспорта або там інших там документів, які дозволяють там робити свій вибір. Друге, це те, що голосування за межами кабінки, наприклад, або спроби саме викрадення бюлетенів. Але ці спроби вони були це кілька буквально випадків. Вони не несли масового характеру. І були зафіксовані якби спостерігачами і членами комісії, якби зупинені і викликана була поліція, і зараз ведуться перевірки даних фактів. Якщо говорити про членів виборчих комісій, то можемо говорити, що саме в їх роботі були складнощі, які були пов'язані саме з забезпеченням матеріально-технічної бази, і також вони припускалися деяких помилок в своїй роботі, наприклад, видавали внутрішньопереміщеним особам замість одного бюлетеня, щоб голосувати тільки за партії, в тому числі там бюлетені для голосування за мажоритарників. Окрім порушення процедур у день голосування, додає Анастасія Супрун, сталося кілька інцидентів з ознаками кримінального порушення. Це спроби виносу виборцями бюлетенів, скупка голосів на 186-му округу у місті Гола Пристань та поява невідомих осіб без посвідчень, які стежили за процесом. Деякі з них мали власний дрес-код – білі кепки. За словами Анастасії Супрун, підрозділи поліції отримали 86 звернень про порушення. В день виборів зареєстрували 37 повідомлень про незаконну агітацію, відкрито 9 кримінальних проваджень, 5 – за неправдиві повідомлення про замінування виборчих дільниць, 3 – за незаконне використання виборчого бюлетеня, 1 – за підкуп виборців.
За словами прес-секретарки мережі «Опора» Катерини Пономаренко, явка на позачергових виборах становить майже 44%. По рейтингу всеукраїнському центральна та південна область, вони голосували активніше, ніж всі інші, тож можна сказати, що херсонці йшли на вибори. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Результати голосування з 4 виборчих дільниць на 16 годину залишилось обробити членам окружної виборчої комісії 183 округу. Всього тут 107 дільниць. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник голови окружної виборчої комісії Владислав Гладкий. З самим підрахунком проблем не було. Були проблеми з взаємодією з окремими кандидатами. Технічний фактор, який неможливо виключити, бо в нас з 18 кандидатів двоє зняли свої кандидатури з виборів, а бюлетені вже були централізовано надруковані, довелося вносити виправлення в бюлетень шляхом проставлення штампу «Вибух». Була на це відповідна постанова Центральної виборчої комісії. Ми довели цю постанову до членів дільничних комісій. Надали їм відповідні штампи, штемпельні подушки. На жаль, на деяких дільницях через велике навантаження, через велике напруження штамп поставили не на того кандидата, який був вказаний в цій постанові. Тобто вони з'їхали і поставили там в якусь там сусідню клітинку або на дві клітинки одразу. Окружна виборча комісія отримала з цього приводу 4 скарги, говорить Владислав Гладкий. Ці зіпсовані бюлетені – поодинокі випадки і не могли істотно вплинути на результати виборів. Частину скарг задовольнили, а частину скарг довірена особа попросила повернути без розгляду. Тобто кандидат вирішив, що не треба затягувати процес підрахунку голосів, не треба ставати в якусь таку позу, конфліктувати. Можливо, ну якби він вирішив, що це не суттєво на даний момент, але це було суттєво на день виборів. Під час роботи комісії сталося непорозуміння зі спостерігачами, говорить Владислав Гладкий. Ми перевіряємо правильність введення цифр. Якщо система комп'ютерна не пропускає протокол від дільниці, дільниці по протоколу не повертається, він йде вже в архів до нас, але дільниці видається, так би мовити, лист розбіжностей, в якому вказані, які саме помилки сталися в протоколі, тобто підказка, що можна виправити. Комісія має приїхати назад до себе на свою дільницю, зібратися, щоб був кворум, і там вони на засіданні приймуть уточнений протокол. Але поки вони знаходяться тут, вони намагаються проконсультуватися зі своїм куратором з окружної виборчої комісії. Вони намагаються проконсультуватися з комп'ютерниками, вони намагаються всіляким чином зрозуміти, що було зроблено не так під час підрахунку. Тому вони пішли в інше приміщення, сіли там з карандашами і цією роздруківкою, з своїм екземпляром протоколу, який в них був і залишався, і почали карандашиком виправляти, що там неправильно. Під час цього зайшов один з офіційних спостерігачів, вирішив, що це йде фальсифікація результатів волевиявлення громадян і бюлетень составляється, протокол составляється прямо тут, прямо зараз. І зараз це все станеться і налякав людей, люди кудись побігли і потім спостерігач викликала поліцію. Чергову частину Херсонського відділу поліції надійшло повідомлення з окружної виборчої комісії номер 183 про те, що на території комісії представниками однієї з дільничних виборчих комісій робиться виправлення у протоколі засідання комісії. На місце виїхала слідча оперативна група, яка з'ясувала, що підстав для відкриття кримінального провадження немає. За даним фактом окружною виборчою комісією складено відповідний акт і даний протокол повернено на доопрацювання. Є моменти, які не досить чітко розписані в законодавстві, говорить Владислав Гладкий. Можливо, в інструкції спостерігачу не повідомили, що процес уточнення протоколу – це нормальний, природній процес, і він не має нічого спільного з фальсифікацією. Ну, це я як заступник голови окружної комісії чітко розумію. От, я намагався це пояснити поліціянтам, я намагався якось пояснити це
спостерігачеві. На жаль, на даний момент, як я розумію, ми поки що не досягли консенсусу. Це є конфліктна ситуація, і я розумію, що про цю конфліктну ситуацію буде відповідним чином розміщено інформацію про те, що на окружній виборчій комісії намагалися сфальсифікувати вибори. От, ніхто нічого не намагався. У громадянській мережі «Опора» нам так прокоментували цю ситуацію. Що зараз відбувається на багатьох ОВК? Люди, у яких були виявлені помилки, вони не їдуть, не збирають засідання. Вони просто сидяться у приміщенні ОВК і перероблюють на колінах ці протоколи. Це є порушенням законодавства, і за це може бути кримінальна відповідальність. Тому що це фальсифікування документів, виборчої документації. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Два нових реанімобілі отримали центри екстреної медичної допомоги Горностаївського та Каховського районів. Коштують вони по 2 мільйони гривень, розповів нам директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Короленко. Подробиці у сюжеті Анни Тонг. Це від президента Володимира Зеленського. За фонд меценатів придбано близько 200 автомобілів для нашої держави. Безпосередньо в самому офісі розмови про те, що реформа системи охорони здоров'я – це реформа вторинного рівня, реформа третинного рівня, це переход в комунальні неприбуткові підприємства. І також там було приділено велика увага саме наданню екстреної медичної допомоги, оскільки це як судини між закладами охорони здоров'я, які виконують функцію надання медичної допомоги безпосередньо на місці події. Чому саме в ці райони? Це визначає Офіс Президента. Це не ми визначаємо. Ми даємо потребу, яка нам найнеобхідніша із адміністративно-територіальних одиниць нашої області, де вкрай незадовільний, скажімо так, чи потребує негайної заміни саме рухомий склад автомобілів. І вже визначаючи по своїм критеріям, Офіс Президента дає автомобілі і дає нам рекомендацію, саме в які райони направляти ці машини. Нам дуже потрібен цей автомобіль, так як вже понад 2,5 роки ми їздимо на старенькому УАЗі. Швидкість не розвиває більше, ніж 70 км в час. Якщо екстрена якась ситуація, дуже тяжко вчасно довести хворого до лікарні. Тим більше ситуація в нас така, що пологове відділення, хірургічне відділення, тимчасово ми перевозимо хворих до Каховської лікарні. Тому автомобіль набагато швидше і комфортабельніше. Тут є сучасний дефібрилятор, який може працювати як в ручному режимі, так і для неопитних людей, які можуть працювати в автоматичному режимі. Це сучасний електровідсмоктувач. Це корсет, який допомагає витягувати після ДТП постраждалих, в яких є пошкодження позвоночного стовбура. Сумка-холодильник, отакий є візочок, який теж допомагає транспортувати хворих. Також є тут обладнання, яке зараз вводиться для лікування легеневих захворювань. На даний момент є 4 автомобілі в Каховці, 2 УАЗи і 2 Рено. Цю машину ми вже здали з того моменту, відколи отримали 2 Рено. Радіус обслуговування нашого району 70 кілометрів. 2 УАЗи, їм вже років понад 10, часто ламаються, тому нам машина дуже була необхідна. І з цією машиною справа в тому, що ми їздимо інколи на виклики і в Горностаївський район, і у Олешки, тому що там, мабуть, машин теж не вистачає, тому нам машина дуже була потрібна. Анатом Володимир Чепинуга, Суспільне, Херсон. Як у давнину навчались діти? На чому писали та які книжки читали? Цю тему сьогодні обговорювали в літературному відділі обласного краєзнавчого музею. Була там і наша Анна Тонг. Особливості такі дуже цікаві навчання були у запорозьких січах.
дві січі, Кам'янська січ та Олешківська, були розташовані на території сучасної Херсонщини. І ось там було дуже цікаво дізнатися, наприклад, що дуже був демократичний підхід до навчання учнів, що там не вирізняли бідних і багатих, що вчитель він відповідав перед Богом за душі кожного з учнів. Не тільки за душі, а ще й за здоров'я. Вчителі, наприклад, вміли лікувати дітей. Їх навчали, як таким традиційним наукам рахувати, читати закону Божому, так і різним видам боротьби. Серед предметів, які ми демонструємо дітям, це є і сучасні предмети, які ми виготовляли самотужки. Це, наприклад, такий предмет, який називається цера. Можна сказати, що це старовинні зошити. Вони були розповсюджені ще в давній Греції. Згодом вони використовувалися і у Київській Русі. Показуємо аналог пергаменту старовинного, з якого виготовляли книги. Також шкірою тварин прикрашали обкладинки книг. І книги, звичайно ж, вони відрізнялися. І якість папіру відрізнялася. І писали їх переважно церковно-слов'янською мовою. Отже, це було досить важко прочитати таку книжку, навчитися читати. На екскурсію до літературного відділу записалося 15 дітей. Сьогодні їм розповіли, як і чому навчали 100 років тому у різних країнах світу – в Китаї, Єгипті, Україні. Кажуть, що найстаревинніші літери, писемність, вона з'явилася у шумерів. Це така загадкова досить народність, про яку дуже мало відомо. На цьому відео діти малюють на бересті, на аналогах давніх цеглин, дощечках, вкритих воском. Я написав в цьому реченні «Привіт, мене звати Коля, мені 9 років. Мені дуже сподобалось писати на цирі та бересті, тому що треба вишкрябувати різні букви. Це цікаво, тому що ти не можеш це написати так рівно, як на сучасному зошиті. Раніше було, напевно, багато зусиль прилагали, щоб писати ці слова. Я прийшла з донькою і з її подругою. Донечки 6 років. Ну, я так бажаю, що їй буде цікаво узнати, пізнати, як раніше діти писали, як вони навчалися. Для общого розвитку дитини це буде корисно. Антон Володимир Чепинога, Суспільне, Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. До зустрічі о 20:30.